Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Ворожі війська не залишають у спокої Нікопольський район. Сьогодні вночі завдали ударів по трьом громадам із важкої артилерії. У самому Нікополі понівечено підприємства, 7 приватних будинків, газогін, лінію електропередач. Окрім цього, росіяни обстріляли Марганецьку і Мирівську громади. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову обстрілювала Нікопольський район. З реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ворог бив по трьох громадах нашої області. Це Марганецька, Нікопольська та Мирівська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено житло людей. Так, у Нікополі через ворожу атаку сталася пожежа в приватному будинку. Рятувальники її вже загасили. До ліквідації наслідків залучались 21 вогнеборець та 5 одиниць пожежної техніки. Від обстрілів у місті понівечене одне з підприємств, пошкоджено з десяток домівок, господарську споруду, газогін та лінії електропередач. У Мирівській громаді побиті 3 приватні будинки та 4 господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Попередньо усюди минулось без постраждалих. Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І зараз ми вітаємо в нашій студії гостю. Це Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаємо вас. Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про програму «Доступні ліки», про рецепти на антибіотики, а також ви ще нам розкажете про зміни, які... Анонсуємо, так. Анонсуєте зміни, які стануться з 1 листопада. Отже, пані Наталію, будь ласка, скажіть нам спочатку про доступні ліки, які зміни сталися, як їх зараз можна отримати? Так, я хочу сказати, що програма «Доступні ліки», вона пройшла в опробування війною. Нацслужба здоров'я України, вона стабільно виконує всі зобов'язання по договорам, оплачує кошти аптекам, а мільйони українців мають доступ до ліків, до безоплатних для лікування хронічних своїх захворювань. В першу чергу, програма «Доступні ліки», вона стосувалася тих препаратів, які використовують хворі на серцево-судинні захворювання. Згодом додавалася бронхіальна астма, діабет, інсулінозалежний діабет додався у минулому році з 1 жовтня. В цьому році також додалися захворювання, хронічно-обструктивне захворювання легень і хвороба Паркінсона. Перелік препаратів, які є в програмі «Доступні ліки», це 293 препарати в першому реєстрі. Є два реєстри. Перший реєстр, він стосується серцево-судинних захворювань, астма. І другий реєстр, він стосується саме інсулінів і препаратів для розлади психіки та поведінки. Взагалом, якщо казати, це більше 400 препаратів в цих двох реєстрах, які наші громадяни України можуть отримати або взагалі повністю безкоштовно, або за невелику доплату. Що стосується, де це можна так зробити? По-перше, потрібно звернутися або до свого сімейного лікаря, або до лікуючого лікаря для того, щоб отримати електронний
електронний рецепт на такі препарати. По-друге, необхідно звернутися до аптеки, яка працює з Національною службою здоров'я України за програмою такої «Доступні ліки». Всього в Україні більше 12 тисяч місць відпуску таких препаратів. Якщо, наприклад, брати нашу область, то у нас 111 аптечних закладів долучилися до цієї програми і 1184 пункти відпуску, ну, це аптеки та аптечні пункти. Тобто мережа таких аптек, вона достатньо розгалужена. Якщо ви хочете, ну, от на 100% бути впевнені, що вам в цій аптеці можуть надати такі ліки за рецептом, потрібно зателефонувати 1677. Це наш такий інформаційний центр Нацслужби здоров'я України, і вас проконсультують і скажуть, чи працює дана аптека за програмою «Доступні ліки», чи ні. Хочу додати, що ці аптеки, які працюють з Національною службою здоров'я України, де можна отримати доступні ліки, є навіть у маленьких віддалених громадах. Тобто можна сказати, що у всіх куточках Дніпропетровщини громадяни мають доступ саме до цієї програми «Доступні ліки». Так, так, звісно, коли ми переходили за інсуліни по рецептах у минулому році, ну, дуже побоювалися пацієнти, що аптека не буде працювати, не будуть видавати інсуліни, або там, наприклад, не буде цих препаратів саме в доступі. І всі ці побоювання, вони безпідставні, тому що система працює, і навіть на початку війни, коли була така дуже важка ситуація, взагалі відмінили доплату за інсуліни, тобто можна було отримувати взагалі безкоштовно. Все працювало. У мене є статистика, наприклад, по нашій області в цьому році було виписано більше 1 мільйона рецептів, з яких погашено 927 тисяч рецептів. Ну, тобто не всі, хто взяли рецепт, звернулися до аптеки. І більше 200 мільйонів гривень аптеки отримали, ну, відшкодування за ці препарати. І в цьому році в нашій області приєдналося більше 30 тисяч нових пацієнтів до цієї програми. Якщо, наприклад, у великих містах, так, про це більш-менш знають, в основному це пацієнти з хронічними захворюваннями, як я казала, і люди похилого віку. І вони знають цю інформацію, бо їм доносять і сімейні лікарі, і територіальні центри, в які вони звертаються. Але, наприклад, у маленьких містечках та там селах, на жаль, люди не знають про таку можливість і не користуються цією програмою. Я хочу зазначити, що так, у вас є така можливість, і ми вже казали, що є аптеки, ну, і в селах, до яких можна звертатися з електронним рецептом і отримувати такі препарати. І 643 тисячі рецептів, які були погашені в цьому році в нашій області, це саме ліки для профілактики або лікування серцево-судинних захворювань. 113 тисяч – це профілактика інфарктів. Тобто ми розуміємо, наскільки важливо, щоб люди, ну, мали доступ до безоплатних препаратів, і держава їм гарантує такий доступ. Потрібно зробити тільки перший крок – звернутися до свого сімейного лікаря. Скажіть, будь ласка, процедура отримання доступних ліків, вона така ж, як і завжди залишилася, так? Вона не змінилася. Так, процедура така ж сама. Як я вже казала, потрібно мати електронний рецепт, який вам виписує ваш сімейний лікар. Я знаю, що можна звернутися, ну, деякі лікарі, там, якщо вони постійно знають свого пацієнта, можна звернутися телефоном, і вони формують в електронній системі охорони здоров'я електронний рецепт. І пацієнту приходить така смс з номером на телефон. Це, власне, є електронний рецепт. Тобто ви отримуєте смс 16
6 цифр – це номер, і цей номер ви показуєте в аптеці. Якщо, наприклад, людина не користується мобільним телефоном або користується телефоном і не вміє прочитати смс, ми розуміємо, що люди похилого віку, буває так, тоді рецепт формується електронний, але лікар виписує на папірці номер цього рецепту, цей папірець вже пацієнт показує в аптеці. Тобто це не такий рецепт, як ми там звикли раніше, що там як штамп. Це все доступно в доступному вигляді. І знову ж кажу, для пацієнтів, якщо ви думаєте, що вам якісь препарати можуть бути гарантовані державою, краще запитайте про це у своїх сімейних лікарів, і вони вам підкажуть і зроблять рецепт, якщо дійсно ви цього потребуєте. Пані Наталю, що з рецептами на антибіотики? Рецепти на антибіотики ми ввели в цьому році, з 1 серпня почався такий перехідний період, але антибіотики – це не програма «Доступні ліки». Тобто доступні ліки – це те, що гарантується державою безоплатно чи там з невеликою доплатою. Антибіотики – це інший напрямок, скажімо так. Рецепт надається пацієнту, якщо він цього потребує, але він придбає антибіотики за власні кошти. Для чого це взагалі було застосовано таке? Для того, щоб припинити безконтрольне вживання антибіотиків. По-перше, це небезпечно. По-друге, це для організму призводить до того, що бактерії, вони пристосовуються до тих ліків, які зазвичай приймає, чи потрібно, чи не потрібно пацієнт, так? І формується така резистентність до цих препаратів. Тобто, якщо вам дійсно потрібно буде пройти курс антибіотиків, ваш організм може вже не реагувати на ці препарати, тому що перед тим ви їх вживали, коли це було не потрібно. І це призводить до того, що лікарі назначають один антибіотик, потім інший антибіотик. Я думаю, що багато хто з цим стикався. У мене була така ситуація з моєю дитиною, коли, хоча ми не вживали так, самі там не призначали собі ці ліки, але було таке, що один антибіотик не допомагав, другий антибіотик не допомагав, дитина потрапила у лікарню, і там вже третій антибіотик спрацював, і ми вилікувалися. Це до того, що не можна самому собі призначати препарати. Повинно, щоб це робив лікар. І от Національна служба здоров'я України разом з Міністерством охорони здоров'я ввели електронний рецепт на антибіотик. Поки є перехідний період, є електронний рецепт і паперовий рецепт. Це можливо. Але така дуже цікава ситуація. Я коли готувалася до ефіру, подивилася статистику нашу, і от така картина. На антибіотики виписано майже 17 тисяч рецептів, а погашено з них всього 1500. І в мене питання, чого так сталося? Тобто, по-перше, чого вони були виписані та не погашені, ці ліки? Чи це люди, скажімо так, прогнозували, що їм буде потрібно, домовлялися з лікарями, щоб їм виписували такі ліки? Різниця колосальна. Так, всього 9% цих рецептів було погашено. Я знову ж хочу звернутися, що не робіть таке, тому що це не на користь вашому здоров'ю, якщо, наприклад, ви там домовилися і лікар вам виписав наперед який-то рецепт, ми ж не знаємо, і лікар не знає, чи захворієте ви, чи не захворієте ви. Тобто, в цьому немає ніякого сенсу з точки зору вашого здоров'я. Потрібно все ж таки більш розумно до цього відноситися і розуміти, що ліки
в аптеках є. Не може бути такого, що, наприклад, там вам випишуть і ви не зможете їх купити. Ні, ліки є, аптеки забезпечені, тобто не потрібно брати наперед, ну, це безглуздо. А є в цих рецептах термін дії? Так, рецепт, термін дії є 30 днів, і ну, якщо вони вже виписані, не погашені, я так думаю, що, ну, скоріш за все, там відсоток погашених рецептів він буде дуже малий, але можливо це через те, що лікарі пробували створювати рецепти, робили це, ну, як тестовий варіант, там, як тренування. Але подивимось, що буде у нас, яка буде картина там на кінець року, і тоді, я сподіваюся, будуть більш об'єктивні цифри з цього питання. І хочу ще раз нагадати, що антибіотики за власний рахунок. Тобто це недоступні ліки, за доступні ліки ви не оплачуєте, за антибіотики ви оплачуєте. Але антибіотики тільки по електронному рецепту. По рецептам, так. Да. І пані Наталю, ви прийшли також, щоб анонсувати якісь зміни, які відбудуться з 1 листопада. Так, у нас з 1 листопада наркотичні психотропні лікарські засоби в аптеках також почнуть відпускати за електронним рецептом. Таким чином спрощується доступ до необхідних ліків пацієнтам. Це йде в комплексі реформ системи охорони здоров'я, тобто ми йдемо до того, щоб максимальна кількість лікарських засобів вона відпускалася лише за рецептами. Запуск цього електронного рецепту на наркотичні і психотропні препарати також буде перехідний період, як і це йде з антибіотиками у нас. Все відбувається точно так же. Ну, є смс-ка, яку пацієнт отримає. Це не складно. Що потрібно робити пацієнту для отримання такого рецепта? Електронний рецепт на наркотичні препарати можна отримати на прийомі у лікаря, який працює з електронною системою охорони здоров'я. Якщо лікар ще не підключений до ЄСОС, то він виписує паперовий рецепт. Ну, тобто лікар проводить огляд, діагностика, вносить стан пацієнта здоров'я в електронну систему і фіксує необхідні призначення у вигляді такого електронного рецепта. Виписується рецепт, надходить смс-повідомлення за номером рецепта і далі на період цей перехідний роздруковується, ну, така паперова довідка, яка містить інформацію про рецепт, про діючу речовину препарату, дозування і тривалість лікування. Цей рецепт, його строк дії 10 днів. Тобто протягом 10 днів рецепт має бути погашений в аптеці. Для цього, знову ж таки, потрібно назвати номер рецепту і код, ну, який є в смсі. Чи можливо це зробити не самому пацієнту, а рідним? Так, це можливо. Тобто, ну, не складна процедура, але ті, хто користується знеболювальними препаратами, тому що ми розуміємо, що наркотичні лікарські засоби – це, ну, в першу чергу знеболювальні такі препарати для онкологічних захворювань, для там тяжких травм, щоб люди, які і рідні тих людей, які потребують цього, щоб вони знали, що з 1 листопада це буде, ну, трошки інша процедура для отримання таких препаратів. А якщо, наприклад, у людини є довгостроковий рецепт на такі препарати, от зараз, який ще буде діяти з цього з 1 листопада, то чи зможе людина купити ще по старому рецепту? Старі рецепти все ж таки краще закрити до кінця місяця, тому що з 1 листопада вже новий алгоритм є. Чи буде це так, як і з електронними рецептами на антибіотики?
якщо людина не може користуватися, наприклад, телефоном, от як ви казали. Так, звісно. Угу. На потреби пацієнта роздруковується інформаційна така довідка, яка містить цей 16-річний номер і код погашення, і опис, як приймати цей препарат. І знову ж таки, ми розуміємо, що в 2023 році закінчиться перехідний період, і всі рецептурні лікарські засоби в 2023 році виключно будуть через електронні рецепти. Пані Наталі, от скажіть, будь ласка, ви як фахівець, експерт, от це потрібно для нашої держави, щоб саме контрольований продаж ліків, щоб так саме були електронні рецепти? От наскільки це зараз для нас важливо? Ви розумієте, поточна ситуація в країні так може нам казати, що може це зарано там вводити таку систему. Але ми, Національна служба здоров'я України, вона в першу чергу виступає на захисті пацієнта. І якщо ми вводимо якісь такі новації, ми завжди перевіряємо, чи буде це зручно, чи скільки буде від цього користі, так, і чи буде це зручно в поточній ситуації. Якщо, наприклад, ми розуміли, що на початку війни багато медзакладів та аптек були відключені від електронної системи охорони здоров'я через незалежні від них причини, так? Ми спростили їх роботу. І ми дозволяли відпуск рецептів за паперовими рецептами, а не за електронними, тому що ми розуміли, що воно не працює. Якщо ситуація буде стабільна, і ми будемо бачити, що воно працює, так, це на користь пацієнта. І, як я вже казала, ми оцей безконтрольний прийом антибіотиків, безконтрольний прийом якихось препаратів, які виключно повинні видаватися через рецепти, це все воно виводить з якоїсь там тіньової сторони нашу систему охорони здоров'я. Зрозуміло, дякуємо вам, пані Наталі. Я нашим радіослухачам нагадаю, що у нашій студії була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Ми сьогодні говорили про програму «Доступні ліки», електронні рецепти на антибіотики, а також про електронні рецепти на психотропні наркотичні препарати, які почнуть діяти з 1 листопада цього року. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Гнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».